телевізор, окремий душ та міні-кухня. Умови, здавалося б, найпростішої квартири. Але помешкання – це за 5 замками. Саме так виглядає віп-камера у Чортківському слідчому ізоляторі. Тут одночасно можуть перебувати троє арештантів. Розрахунок площі на одного ув'язненого, який перебуває в камері з покращеними умовами тримання, не менше 6 квадратних метрів на одну особу. В загальних камерах тримання 2,5 метри. Також надається, за рахунок установи надається холодильник, мікрохвильова піч, мультиварка, чайник, постійна гаряча вода з окремим відділеним санвузлом. Щоб потрапити у камеру з підвищеним комфортом, ув'язнений має написати відповідну заяву. Вартує таке задоволення 2672 гривні за один місяць. Дана сума формується по калькуляції, розробленій установою і погодженій з Держдепартаментом. Вартість калькуляції враховані – вартість ремонтів, вартість інвентаря, вартість побутової техніки зносу, вартість зарплати, послуг що по прибиранню, послуг по пранню і так далі. У платну камеру ув'язнені можуть замовляти, до прикладу, доставку їжі. А ще можуть користуватися планшетним комп'ютером, але без сім-картки. В той час всім іншим ув'язненим користуватися можна телевізором, але потрібно мати свій. Слід зазначити, платні камери – це експериментальний проєкт Міністерства юстиції України, який запровадили у 2020-му. Таким чином, завдяки віп-камерам мала б зменшитись корупція, а ще покращились умови тримання під вартою інших ув'язнених. У Чорткові за менш ніж рік функціонування ВІП-помешкання за виручені від нього кошти роблять ремонти у звичайних в'язничних камерах. За рахунок платної камери проведено поточний ремонт камери для жінок номер 60. Зроблено косметичний ремонт, поточний ремонт даного відділення. Поремонтовано, зроблено санвузол, зроблено ремонт, вставлено пластикові вікна. За майже рік користування платною камерою на спеціальний фонд Чортківського СІЗО надійшло 58 962 гривні. Також за рахунок платної камери проведено ремонт камери номер 66 загального тримання для засуджених. Помінені каналізаційні стояки по всьому шостому корпусу. Загальні витрати на одну камеру з таким ремонтом обходяться установою 14,5 тисяч гривень. І на шостому корпусі повністю за рахунок платної камери в 8 камерах вставлені пластикові вікна. Облаштовувати більше приміщень з підвищеним комфортом поки що не планують, каже Ігор Драбик, бо послуга ця не надто користується популярністю серед ув'язнених.